Привіт, мої кохані франківчани! З вами я, діджей Лоліта. Офігенна новина для вас! Це літо! Кожного четверга в найкращому нічному клубі міста Івано-Франківськ «Ельдорадо» буде відбуватися мега-подія «Літо з Лоліта». Я буду чекати вас там. Сексуальні піджеї «Ельдо Даймонд», драйвова музика, MC Снікерс, діджей Карен Вал і я, хот-діджей Лоліта. Не пропусти! Ти точно не пожалкуєш. Смачнющі коктейлі, літня атмосфера. Обіцяю, буде весело.